Без шкоди для довкілля та з користю для міста. Забудовники, які на початку березня намагалися розпочати роботи поблизу автовокзалу, розповіли про свої плани та запевнили громадськість у законності своїх дій. За словами підприємців, дане місце обрано не випадково. Десятиліттями вони працювали на суміжній ділянці та відповідно її орендували. Сьогодні запланували розширити бізнес, отримали дозвіл на проєктування, заплатили компенсацію до міського бюджету за знесення зелених насаджень та планують будівництво, від якого для міської громади вбачають лише користь. Перше. Наш проєкт не наносить ущерба окружаючій середі і екології міста. Друге. Соответствует концепции о улучшении привлекательности внешнего вида нашего города. Третье. Принесет выгоду городу от дополнительного поступления в казну. Четвертое. Благоприятно отразится на социальной сфере города в виде создания рабочих мест. И пятое. Абсолютно законный проєкт, узгоджений со всіми інстанціями. Забудовники під час круглого столу показали, якою бачать земельну ділянку після будівництва. Присутні на заході активісти закинули їм знищення зеленої зони. Натомість чиновники запевняють, ділянка не оформлена у якості парку чи скверу і може бути зайнята в тому числі під магазин продовольчої чи непродовольчої групи товарів. Коли буде у вас вже розроблений проєкт, скоріше всього, його треба буде винести на градостроїтельний совєт. Ми це по-любому будемо робити. Поки дійсно презентувати уже готовый проект. Проект все равно разрабатывается сначала генплан, архитектурные решения. Допустим, та же внутренние сети, конструкции, может, и не так важны. То есть, когда у вас будет архитектурное решение и генплан с расчетом парковок, вы тогда действительно можете презентовать. Нет, так мы предоставим вам генплан. Да. Чтобы все увидели. Мы по-любому проект будем, мы по проект готовы, когда он будет готов. Очільниця адміністрації району Ганна Ременнікова наголосила, влада в жодному разі не проти бізнесу. Проте вести його необхідно в рамках чинного законодавства і відповідально. Тож бізнесмени ще мають довести чистоту та прозорість своїх намірів, перш ніж приступити до будівництва. Анастасія Прокоф'єва, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».